вибори до Європейського парламенту важливі і для України, і для всієї Європи. Чому? Тому що Європа зараз, по суті, знаходиться на перехресті, коли між різними сценаріями розвитку подальшого Європейського Союзу є дуже серйозні розходження. Якщо ще років 10 тому в цілому в Європі панував мейнстрім, тобто був консенсус, була згода між навіть достатньо різними ідеологічними силами про те, як далі має розвиватися Європейський Союз, за останніх 10 років пішло дуже серйозне розходження, все більше з кожним роком розходження між позиціями різних політичних сил щодо того, як далі має розвиватися Європейський Союз, ким, чим має бути ЄС для громадян сьогодні, через 5-10 років. На це вплинуло дуже багато найрізноманітніших факторів. Почнемо з того, що фактор міграції в Європейський Союз, особливо сплески міграційних потоків 2 роки назад, 3 роки назад, під час конфлікту в Сирії, вони дуже серйозно похитнули сприйняття з боку громадян Європейського Союзу переваг і недоліків від ЄС. Причому це вже було, скажімо так, кульмінацією негативного сприйняття міграційних потоків, тому що перед тим були сплески, пов'язані з першою хвилею розширення Європейського Союзу, другою хвилею розширення Європейського Союзу, сплески, пов'язані з балканськими конфліктами. Але коли вже всі побачили, що це неконтрольовані потоки і кінця краю цьому може і не бути, адже питання не лише в Сирії, а питання в Північній Африці, Африканському континенті, де швидко з кожним роком збільшується кількість молодого населення, немає роботи і кожного року десятки тисяч, сотні тисяч людей намагаються потрапити до Європейського Союзу, і немає такої політики, яка би ефективно дозволяла зупинити ці міграційні потоки. Все це призвело до сумнівів у громадян ЄС щодо спроможності Євросоюзу забезпечити їхні базові інтереси. На запитання, чому от ви вважаєте, що у вас там немає роботи, погана зарплата і так далі, то перша відповідь, яку давали громадяни, це було, насправді, питання міграції. Так само скептично з кожним роком, все більш скептично з кожним роком в ЄС сприймалися концепції вільної торгівлі, концепції лібералізації ринку, те, якраз на чому базується Європейський Союз. І все це призвело до того, що маргінальні ще вчора політичні сили, крайні ліві, крайні праві, почали різко збільшувати свою вагу і значення. За різними підрахунками до Європейського парламенту на цей раз можуть потрапити біля 30% сил, які є відверто євроскептиками або навіть антиєвропейськими силами, які наголошують на необхідності згортання європейської інтеграції. Ми, звичайно, очікуємо, що ці сили не отримують в свої руки якийсь контрольний пакет акцій, але з іншого боку, що також, боюсь, що ми побачимо до кінця цього тижня, після завершення підсумків європейських виборів, що роль традиційних політичних сил – це правоцентристів Європейської народної партії і соціалістів, вона зменшиться. За всіма опитування, кількість депутатів від цих двох сил буде меншою, аніж це було в нинішньому Європейському парламенті. А кількість антиєвропейських чи євроскептичних сил збільшиться. З іншого боку, також хороший для мене особисто був сигнал про те, що і очікується зростання кількості ліберальних політичних сил, які виступають за ще більшу активізацію європейської інтеграції і ще більш ліберальний підхід до того, ким і чим має бути Європейський Союз. Тобто, нібито зменшення присутності правоцентристів чи соціалістів буде компенсовано присутністю проєвропейських лібералів, але буде зростати розбіжності між от саме такими
євроконсерваторами і європейськими лібералами, які пропагують абсолютно все більш різні погляди на Європейський Союз. Тобто, якщо між соціалістами і правоцентристами Європейською народною партією розходження були не системні, не такі глибокі, розходження між лібералами і консерваторами, розходження між лібералами і європесимістами, вони фундаментальні. Тому ми будемо бачити Європейський Союз достатньо контроверсійним, достатньо з протилежними позиціями. І це лише призведе до того, що сам Європейський Союз на тривалий період буде більше сконцентрований на своїх внутрішніх проблемах, на пошуку консенсусу між такими різними політичними силами. А отже, тут ми повертаємося до питання України, часу, уваги, інтересу інвестувати у питання зовнішньополітичні буде менше, якщо щодо України ми бачили в цілому у Європейському парламенті достатньо таку серйозну більшість, яка нас підтримувала. Я не виключаю, що в новому Європейському парламенті ця більшість буде вже, вибачте за тавтологію, трошки меншою. Буде не такою вже впливовою і очевидною, як це було раніше. Тобто виклики у Європарламенті для України зростуть і активність європейської політики значно зменшиться. Я би не передбачав якихось дуже кардинальних швидких змін в Європейському Союзі, тому що навіть при заміні Європейської комісії на зовсім інші обличчя європейська бюрократія залишиться такою ж самою. Європейська бюрократія, вона має багато своїх і плюсів, і мінусів. Один з них, який можна давати як і плюс, і мінус, це те, що там повільно приймаються рішення. Це такий динозавр, який дуже повільно рухається, але якщо вже рішення прийнято і оцей динозавр повернув в якусь, в якийсь інший напрям, то тривалий час по інерції воно продовжується. Тому я думаю, що нинішня зовнішня політика ЄС щодо України ще по інерції тривалий час залишатиметься такою, якою вона була протягом останніх років, з поступовим зменшенням все ж таки уваги і рівня підтримки до України, якщо ми не запропонуємо Європейському Союзу якогось нового бачення переваг і можливих перемог від стосунків з Україною. І от головне, до чого я хотів би зараз перейти, це те, що ми маємо робити у контексті такої зміни в європейському політикумі. Ми повинні припинити плакатись. Ми повинні припинити оці всі безкінечні заклики, завивання про наше бажання бути в Європейському Союзі, про Росію як ворог всієї Європи, і ми стікаємо кров'ю, захищаючи Європу. Ці заклики вже особливо нікого в Європейському Союзі не цікавлять. Ми повинні їм показувати, що дивіться, прекрасна країна з величезними інвестиційними можливостями, з величезними можливостями для того, щоб заробляти, вкладати, отримувати прибуток, не якийсь там віртуальний, а от собі особисто. Тобто для цього ми маємо насамперед провести системні внутрішні реформи, гарантувати, що ті, хто сюди приїдуть, будуть впевнені в тому, що інвестувавши кошти в Україну, вони завтра зможуть ці інвестиції знову повернути в кошти, тільки ще більші. Що не буде безкінечного свавілля з боку СБУ, Генпрокуратури, правоохоронних органів, не буде телефонного права в судах. Якщо ми покажемо, що ми це змогли зробити, тоді ми швидко зможемо компенсувати оцю певну втрату інтересу до України новою хвилею інтересу. В ЄС зараз дуже чітка хвиля уваги до нових ринкових можливостей. Їх значно послабив Китай, у них торгівельні війни з дуже багатьма партнерами. Сполучені Штати, не приховуючи, почали жорстко захищати свої економічні інтереси, свої торгівельні інтереси. І нові можливості в Україні дійсно це те, що може привабити до нас нову хвилю і інтересу, і підтримки, і з боку бізнесу, з боку промисловців, а це, відповідно, швидко трансформується і в політичну підтримку. Оце основний висновок, який би я зробив для нас. Не очікувати, що нам там хтось зобов'язаний, не очікувати, що в Європейському парламенті прийдуть люди, які кожного дня будуть думати про Україну, як нам допомогти Україні. Цього не буде. Готуватися до того, що підтримка може бути послаблена,
і робити все для того, щоб її утримати, а краще посилити шляхом швидких, ефективних реформ, шляхом такої внутрішньої, зовнішньої політики, до якої є довіра, шляхом перетворення України у передбачувану країну, з якою хочеться мати спільне, а не від якої хочеться відійти подальше, як від незрозумілої проблеми. Європейський політикум дійсно зараз охопила криза, пов'язана з скандалом у Австрії, коли нібито російська якась там представниця російського олігарха намагалася корумпувати керівника австрійської партії «Свободи». Хоча ми до сьогоднішнього дня так і не отримали відповіді, чи дійсно це була спроба з боку російського олігарха корумпувати австрійського політика, чи це була просто підстава, спецоперація, коли були використали якусь російську дівчину, яку представили як нібито представницю олігарха. Насправді це була спецоперація невідомо кого для того, щоб завдати удару по політичних опонентах. Так чи інакше, але питання російського впливу існує. Ми до кінця не знаємо, наскільки цей російський вплив дійсно є реальним фактором впливу, чи це одна з багатьох таких ліній, які треба відслідковувати, чи взагалі це більше фейк, ніж реальна тенденція всередині Європейського Союзу. Я би все ж таки тут був дещо стриманий в оцінках, оскільки на даний момент російський фактор є не просто токсичним, він є вбивчим. Для будь-якої партії продемонструвати, що вона на зарплаті в росіян, це все, це кінець. Це унеможливлює для неї, вона перетворює цю партію на токсичну, нерукопожатну. З іншого боку, я не виключаю, що деякі політичні сили навпаки будуть відверто гордитися і демонструвати своє бажання мати хороші відносини з Росією, оскільки для частини європейського виборця Росія далі залишається дуже цікавим ринком, дуже цікавою країною для заробляння коштів. Існують певні історичні, політичні симпатії. Маємо приклад італійського політика Сальвіні, який не приховує свої симпатії до Путіна, який ходить в майці з зображенням Путіна і так далі. Тобто це не обов'язково отак лінійно, що працює з Росією поганий, не працює з Росією хороший. Можуть бути різні підходи до цього. Тому вплив Росії, якщо підсумувати, він очевидно, що є і буде. Цей вплив буде мати багато різних форм і проявів. Це буде як використання російської тематики в політичних дебатах. І я дивився декілька дебатів європейських політиків у ЗМІ. Вони фактично у всіх своїх дебатах згадують про Росію. Про Росію з точки зору російсько-українського конфлікту, про Росію з точки зору економічних якихось проєктів, про Росію у контексті північного потоку і постачання газу, про Росію у контексті багатополярного світу і протиріч, які є між ЄС та США, ЄС та Китаєм. Тобто про Росію говорять. Я думаю, що вплив Росії також буде з точки зору і фінансової, і ресурсної підтримки тих чи інших сил, які цікавлять росіян, але знову ж таки цей вплив не обов'язково буде такий прямий, примітивний, як ми це побачили у відео, яке поширили німецькі ЗМІ щодо корумпування австрійського політика. Це можуть бути там зовсім інші якісь способи їх підтримки через контрольовані ЗМІ, через ЗМІ, які дійсно мають вплив. Наприклад, Russia Today, для кого не секрет, що перетворилася за останні роки в дуже потужну інформаційну таку машину. Не секрет, що ліві виборці дивляться Russia Today. Я сам особисто в Берліні з дивуванням виявив декількох кафе, що там от постійно йде трансляція Russia Today. Це кафе, де збираються лівацькі сили, це кафе, де збираються певні політичні групи, але все одно це факт, що Russia Today там передається, її дивляться і до неї прислуховуються. Це факт, з яким треба рахуватися, з яким треба щось робити. Тобто, з допомогою таких інструментів, очевидно, що росіяни будуть впливати. Але
я б не перебільшував вплив і роль і російського фактору, і російського впливу на європейські вибори. Це буде маргінальний вплив. Він системно нічого не вирішить. Знову ж таки, нам треба не дивитися і плакати від того, що росіяни впливають, а шукати свої власні механізми, інструменти співпраці з європейцями так, щоб ми впливали через позитив, щоб ми показували, дивіться, є Росія, яка нічого, окрім корупційних якихось інструментів впливу не має, а є ми, яка країна, яка дає величезні інвестиційні можливості, яка є надійним партнером, приймати для себе рішення, яка країна на сході Європи вас більше приваблює.